Angkatan bersenjata Rusia dan Ukraina memperbarui informasi terbaru konflik dari garis depan tanggal 30 Maret tahun 2023. Juru bicara Kementerian Pertahanan Rusia Letnan Jenderal Igor Konasenkov menyebut terjadi kontak senjata di sejumlah wilayah. Di arah Kherson, tembakan artileri bertubi-tubi dipandu drone pengintai menetralisir hingga 25 tentara Ukraina, 11 kendaraan bermotor, dan 3 howitzer D-30. Penerbangan operasional taktis dan Angkatan Darat, pasukan rudal dan artileri Angkatan Bersenjata Federasi Rusia menetralkan 93 unit artileri Angkatan Bersenjata Ukraina di posisi tembak, tenaga musuh, dan perangkat keras Ukraina di 107 area juga digempur. Letjen Igor Konasenkov melansir secara total, 404 jet tempur dan 227 helikopter, 3.622 kendaraan udara tak berawak Ukraina dihancurkan. Termasuk 415 sistem rudal pertahanan udara, 8.472 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.076 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.462 meriam dan mortir artileri Medan, serta 9.199 unit khusus peralatan militer dihancurkan selama operasi militer khusus. Dari kubu terpisah, militer Ukraina dalam sebuah pernyataan mengatakan Rusia kehilangan 460 prajurit dalam sehari terakhir, termasuk 5 tank, 3 kendaraan tempur lapis baja serta 4 unit artileri dan 3 peralatan khusus. Secara total, Kremlin kehilangan 173.360 prajurit selama konflik, termasuk 3.615 tank, 6.977 kendaraan tempur lapis baja serta 306 jet tempur dan 291 helikopter. Konflik Rusia dan Ukraina sudah berlangsung selama 400 hari. Belum ada tanda-tanda perdamaian dua kubu. Militer Ukraina juga merilis rekaman penghancuran gudang dan peralatan militer penjajah Rusia di Bakhmut. Berkat interaksi aktif pengintai Brigade Mekanik terpisah ke-30 dan pasukan artileri dari Brigade ke-26 dan ke-45, gudang dan peralatan militer Rusia dihancurkan dengan satu tembakan, kata Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina dalam pernyataan resmi hari ini. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky berterima kasih kepada semua pejuang. 400 hari pertahanan kita melawan agresi skala penuh. Ini adalah jalan kolosal yang telah kami lalui bersama-sama, semua orang yang berjuang dan berjuang untuk Ukraina, kata Zelensky. Шлях, який ми пройшли всі разом, кожен і кожна, хто боровся і бореться за Україну, хто дбав і дбає про державу і українців, хто допомагав і допомагає нашій логістиці, хто зміцнював і зміцнює українську стійкість. Україна пройшла найстрашніші дні того лютого, витримали і цю зиму. Колосальні зусилля за цими словами. Ми пройшли минулорічну весну, що змінила хід цієї війни на користь нашої оборони. Минулого літа і восени ми довели, що весняне звільнення наших північних областей не було випадковістю. Битва за Київ, Чернігів, за Сумщину, повернення районів нашої Харківщини, повернення Херсону, оборона Бахмуту, Донбасу загалом – це героїзм українців, який світові не забути. Ми готуємо наші наступні кроки, наші активні дії, ми готуємо наближення нашої перемоги. У чому сила України? Якщо наміри твої добрі, увесь світ буде на твоєму боці, тобі допомагатиме. Сьогодні у 400-й день спротиву, повномасштабного спротиву. Я хочу подякувати усім в світі, хто з Україною, хто поділяє наше тлумачення свободи, хто підтримує наше прагнення до справедливості, хто має таку ж міцну впевненість, яку маємо ми, українці, впевненість, що світ повинен базуватися на правилах, на цивілізованих правилах, на правилах людяності, поваги і миру. Ось чому Україна переможе. Бо свобода і справедливість, людяність і повага, заслужений народом мир мають перемогти.
Я дякую усім нашим солдатам і матросам, усім нашим сержантам і старшинам, усім нашим офіцерам і генералам. Я дякую кожному і кожній, хто тримає цей фронт. Фронт захисту найкращого, що є в людство. Фронт захисту найкращого, що є в нас, з вами, нашої України. Єдиної, незламної і назавжди вільної. Я дякую всім, хто зараз в бою. Дякую кожному і кожній, хто б'ється так, щоб захистити і себе, і тих побратимів, які на сусідніх позиціях. Я дякую кожному і кожній, хто дбає про наших хоробрих воїнів. Дякую всім, хто захищає наші міста і повертає нормальне життя туди, де його порушила Росія своєю агресією, своїм терором. Дякую також усім, хто допомагає донечкам і синам, дружинам і чоловікам, мамам і татам наших людей, воїнів і цивільних, чиї життя були забрані цією війною, Росією. Україна переможе на фронті. Україна переможе у відбудові, Україна переможе у поверненні справедливості. Жодного сліду Росії на нашій землі не залишимо і жодного ворога непокараним також не залишимо. Готуємо новини щодо цього. Цей день, як і будь-який із 400, був у мене максимально активним. На зв'язку з командувачами, з розвідкою, нарадою щодо внутрішньої ситуації, зробив ще одне звернення до парламенту країни-партнера, до австрійського парламенту. І я дякую Австрії за те, що Україну почуто. Продуктивна зустріч із делегацією німецького оборонного концерну Rheinmetall. Дякую партнерам за готовність співпрацювати із нами ще змістовніше. Завтра теж буде активним максимально. Зробимо все, щоб швидше настав той день, коли я зможу подякувати вам, дорогі українці, за нашу з вами перемогу. Слава українським героям! Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.